22 квітня відбулася першість з волейболом Черкаського району в змаганнях пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги. Сміло представляли команда юнаків школи номер 11 «Скорпіони» та команда дівчат із школи номер 12. Займаюся я вже протягом 6 років. Подобається, тому що це командна гра і ми всі в цьому участвуємо, командно. Я почув про цей проект і мені дуже це сподобалося, тому що така організація і ми з друзями вирішили стати в цей проект. В результаті дівчатка-волейболістки з 12-ї школи стали другими, а хлопці виграли цей турнір та отримали переможний кубок районних змагань. До чергової перемоги команду привів тренер Юрій Зайцев. Згуртував, діти здружилися, постійні тренування. На виїзд, це ми їдемо перший раз. Ми приймаємо участь, приїхали зі Сміли, будемо змагатися, будемо старатися перемагати. Тепер команда смілянських волейболістів проходить у четвертий обласний та пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги. Попереду у них наполегливі тренування. Бажаємо їм подальших перемог, уболіваємо за своїх.